Олексій Дудка, Іван Довгінка, Олександр Мальник, Василь Бобузький, Павло Чорі, Микола Кузніцов, Віталій Гопонько, Василь Гунтинович та Микола Кармазін. Захисники України, що віддали в боротьбі за незалежність найдорожче – власне життя. Всі ці мужні військовослужбовці – випускники Мукачівського професійного аграрного ліцею. Аби вшанувати їх пам'ять та подякувати за подвиг, у закладі започаткували традицію – кожну другу п'ятницю місяця молитися за упокій їх душ. Відтак 8 березня вперше об'єдналися у молитві учні, педагогічний колектив та небайдужі мукачівці. Втрачаємо близьких і знайомих, втрачаємо якби саме дорожче, але десь в душі радіємо, тому що таким подвигом, надіємося, ці люди, наші воїни, наші захисники будуть мати життя в житті вічному за Христом. Мужні захисники боронили Україну від ворога та демонстрували мужність на полі бою. Тому пам'ятати кожного з них – обов'язок українців. Ініціатива, започаткована в закладі, стала ще одним нагадуванням, якою ціною нашій державі дається свобода. За ініціативою директора ліцею імені Данканича започатковано традицію кожну другу п'ятницю збиратися біля каплиці та вшановувати пам'ять наших захисників-героїв, які загинули на полі бою, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави. Третій рік війни, ніким не оголошеної війни, війни, яка забирає найцінніше, що у нас може бути, це життя, це людське життя. Тому важливо пам'ятати, кожного дня згадувати наших героїв, а щоп'ятниці віддавати особливу шану на мітингу реквієму. Перший молебень пам'яті об'єднав понад сотню присутніх та духовенство. Кожен молиться, аби душі героїв знайшли спокій на небесах. Це ж вшанування героїв. Це важливо для нашої нації. Ми всі повинні вшанувати цю подію. Завдяки героям ми маємо можливість зараз тут навчатися. Я особисто не знаю кожного з тих випускників, які тебе зараз не передують, які загинули. Але дуже багато чув за них, дуже багато про них і викладачі розказували, і директор на кожному заході розказував, скільки їх багато було. Велика подяка тим, хто зараз там воює, тим, хто вже загинув за країну. Щодня Україна втрачає найкращих синів та дочок. Пам'ять про кожного житиме, допоки ми пам'ятатимемо. Долучитися до молитви за упокій душ героїв можуть усі небайдужі в другу п'ятницю місяця. Та вкотре подякувати військовим, що боронять Україну вже з неба.